Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч і віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції в 2005 році доєднується. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Доброго вечора, пане Олеже. От ви вчора почули цю новину про те, що може стати Валерій Залужним послом у Британії. Перша думка? Я був просто здивований, тому що я почув цю новину від своєї молодшої сестри, а не з інтернету. Я там трохи випив з інтернету. Але моя перша реакція була, що це, в принципі, вдалий хід і для України, і для Зеленського, і загалом для тої ситуації, в якій ми є. Тому що у мене була дуже схожа ситуація після моєї відставки. Просто я тоді рішуче відмовився йти цим шляхом, там, або заступник міністра, чи прем'єр, чи міністр закордонних справ, чи декілька дипломатичних посад. Тому що я пів життя за кордоном провів, мені це було нецікаво. Але я знаю ряд людей, які дуже набули. Зокрема, там людина, яку я глибоко поважаю, Роман Безсмертний. Ми з ним якраз зустрілися там в часи Януковича, коли йому пропонували дипломатичну посаду. І це так було, що він йшов на співбесіду, і ми порадились тут на Михайлівській площі. І я звернув увагу, що Роман Безсмертний після там декількох років роботи на дипломатичній посаді став набагато цікавіший і, знаєте, такий... В нього от він варився стільки років, з 26 років був там представником президента вже у Кучмі. І я завжди дивувався, що він молодший за мене, але він там вже жодної кістки не було, все було переломано. А от дипломатична школа дуже сильно додає. І мене дуже дивує, коли я чую, що от там заслали, поховали. Переді мною там хтось говорив про те, що яка мотивація у Залужного. Ну і можна уявити цю мотивацію. Для нього ця можливість реально стати набагато цікавішим. От як у Безсмертного вийшло. Він є військовий, але дипломатична робота додає тобі дуже багато. І це заслання, особливо мені смішно чути аргумент про те, що ой, заслання, це на 4-5 років, його вислали, що, мовляв, людина з цієї посади, оце ж розмова йде про те, що це людина зараз найбільш там, типу, рейтинговий кандидат в президенти, який не говорив про те, що він хоче йти. Що, мовляв, а як звідти повернутися? Це дуже просто повернутися. Сказати одне криве слово проти Єрмака, і тебе звільнять, і підеш на президенти. Я просто не розумію. Це таке враження, що Лондон – це десь, я не знаю, де. І ти звідти не повернешся. Це цікаво. Ми будемо мати в Україні ще одну людину. Ми не знаємо, що з нею відбудеться, але він буде значно більш готовий до тих посад чи в НАТО, чи в якихось міжнародних, після того, як він пройде цю дипломатичну школу. Єдине, що мене смущає, це його там знання чи незнання мови. От тут треба працювати, бо через перекладача ти не зможеш бути дипломатом. А так, загалом, це дуже цікавий крок. І я дивлюся всі новини. Причому європейські інформаційні агентства кажуть про призначення, appointed, не про подання, а про призначення Залужного уже послом. Тобто вони це сприймають, коментують як доконаний факт. Сприймають, то вони може і так. Але, пане Олеже, як ви тоді пояснюєте, що низка дипломатів там висловились вже українських, в тому числі, там і Валерій Чалий, інший, про цю історію з Агреманом. Тобто процедура, яка мала бути? Спочатку подається запит так, до британської сторони, і тільки коли, власне, отримана згода, тоді вже оголошується все, що Агреман отриманий, ну і, власне, відбувається призначення. При цьому, знову ж таки, хтось з дипломатів зауважив, що факт запиту Агреману, так, він має зберігатись у повній таємниці, бо це може зашкодити там навіть стосункам двох країн. Чому, на вашу думку, була порушена ця процедура? Чи це було, не знаю, можливо, свідомо навіть якось зроблено? Я поясню потім свою думку. Я знаю цю процедуру, і просто тут ряд, я не слухав багато аналізів наших експертів, але я читав там і бачив результат або реакцію там західних, в тому числі і британських, різних аналітиків, і зокрема військових аналітиків. Просто у нашій історії призначення послами там людей, некар'єрних дипломатів,
не було фігури такого масштабу. Тобто, ну це навіть не Резніков, Залужний має надзвичайно високий рівень пізнаваності і авторитету в світі. Тому мені складно уявити, що можна було, не проговорившись це з британською стороною, випускати новину. Чому не дочекався цього Грімана, я не знаю. Але мені здається, що це просто, ну правда, за 30 років незалежності у нас не було подібного роду кандидатур, які б висувалися як політичні призначенці, але які б мали саме таку репутацію. Просто мені щось підказує, що це було б, якщо це буде не сприйнято британською стороною, ну це вотум недовіри президенту Зеленському і всі його ці камарілі, що його там оточує, ці всі радники, Єрмаки і зі снімі. Тому що мені зрозуміло, що тут ключова роль не Міністерства закордонних справ, що це Зеленський і офіс Зеленського. Тому мені складно допустити, що вони могли це не проговорити, не узгодити і видати новину. Ну але ви формально ви праві, процедура така. Пане Олеже, не може бути такого? Це зараз от я фантазую, просто теж намагаюся якось шукати відповіді на ці запитання. От не може бути такої історії, що це навпаки певний, ну, Залужного ж дійсно поважають і в Сполучених Штатах, і в Британії в тому часу. Це не може бути таким, не могло бути таким певним тиском на Британію. От, мовляв, ми оприлюднили цю інформацію, ми збираємось до вас цю людину послати, ну, і це такий вже, ну, ви ж поважаєте, ну, то як ви можете відмовити? Забирайте. Або навпаки, там, чи не може це бути тиском, не могло бути певного тиску на Залужного, ну, мовляв, спочатку публікується інформація, ну, а Залужний Валерій Федорович, так, він завжди позиціонував себе як людина державницьких позицій, яка не хоче зашкодити інтересам держави, ну, і щоб не зашкодити, не демонструвати якогось розколу, не виступати там про лідера держави, він там хоч не хоч, ну, а що робити, вже погоджусь. Але і той, і інший сценарій, він просто смертельно небезпечний для особисто Зеленського і знову і його всяких Єрмаків, тому що ну вони фактично виступають, підмінили собою Міністерство закордонних справ, і вони діють на власний розсуд. І оця ну практика тиснути, як ви кажете, вартувала нам кризи у Вільнюсі. Фактично, там було ми стояли там за крок до того, що американці були зробити демарш, і ми просто почали відверто зістикатися з різким погіршенням контактів, зокрема з Білим домом, з американською адміністрацією, з деякими іншими політиками і з британцями. А Британія — це дуже цікава країна. Foreign Office — це немає іншого такого міністерства закордонних справ. Я був у них не раз і знаю цю школу. І там не просто там традиції. Ну достатньо подивитися там серіал про королівську сім'ю, так? І це відомо, це століття дипломатії. Просто Лондон — це ще Commonwealth, це там півсотні країн, які формально входять в цей союз. Одним словом, це дуже важливе дипломатичне місце. І з точки зору Зеленського, або там хто там від його імені міг діяти, то це було просто самовбивство намагатися, як ви кажете, це продавити, протиснути, не узгодивши. А і навпаки, для Залужного він не міг би, якщо от для нього це реальний ризик. Якщо вийде так, що його змусили обставини, а він промовчав, ну то він дійсно ставить хрест на своїй політичній кар'єрі. Mm-hmm. Але це знову величезна помилка, і величезний буде така величезний удар по Зеленському, по його команді, по тому, як вони працюють. Тому що зараз я бачив на екранах, дуже добре видно люди, які там синхронізовані з Банковою, як вони там розливають ці компліменти, що який розумний крок, і щоб Зеленський — це Залужний в команді, Зеленський ще раз підтвердив, що він не довіряє, навіки разом. Тобто там вже запущений цей медіа підтримка. Важка артилерія пішла на цей наш марафон вічний, і видно, що це правда якась лінія Банкової, вона просто яскраво її видно, коли хтось виступає і починає
озвучувати тези там подоляківські. Тому я теж не думаю, що це отой крок, коли ну просто Залозного хочуть до чогось змусити. І просто ще один варіант, що інший вбивчий для Зеленського. На міжнародній арені чи на для внутрішньої репутації такі речі не можна робити з людьми, які популярніші тебе. Свій час так Кучма сподівався знищити Ющенка, призначивши його прем'єр-міністром, і думав, що він його за рік просто поховає, бо жоден прем'єр-міністр не виживав. Ну, ви знаєте, чим це закінчилось. Тому, ну, наші не вчаться на помилках, але я думаю, що ваші версії просто мають право на існування, ну, але вони вбивчі для Зеленського і для його команди. Дякую за роз'яснення. Бачите, ще одну крапку і поставили. Але тоді, повертаючись, пане Олеже, до все ж таки мотивів Залужного, так? Так, він може там і вважає, що зможе зробити набагато більше, що це цікава для нього пропозиція, але на вашу думку, все ж таки, ця пропозиція, це була найоптимальнішою з тих, які йому запропонували. Чому я питаю? Бо він завжди ж казав, Залужний, що він людина військова, так? Що дипломатія – це теж мистецтво, але його мистецтво – це мистецтво війни. І, просто дійсно в армії йому вже взагалі нічого не світило. Чи він би і не погодився, якби йому запропонували щось продовжити в лавах Збройних сил свою службу? Ви знаєте, скоріше оця версія не світило. Тому що я знаю дуже розумних, молодих, перспективних людей, які там очолювали Службу безпеки чи були там на високих посадах. Коли тебе дипломатів, коли тебе звільняють і приходить наступник, а тим більше, коли цей наступник був твоїм підлеглим, у нас взагалі відсутній жоден випадок, коли тебе прагнули щиро залучити. І тому, напевне, у Залужного не було жодних ілюзій, що з ним будуть працювати той же Єрмак, президент, що вони в одній команді. Бо так, як переговори, пам'ятаєте, як це було? Це було некрасиво. І у нас просто відсутня, у нього він розумна людина, він уявляв собі, що його можуть назначити якимось там радником, але він не буде мати доступу до тіла, що його можуть там якусь там структуру включити, але вся верхівка Міністерства оборони, всіх людей, які були в команді Залужного, звільнили, перемістили. І тому він має це чудово розуміти, що немає, на жаль, у нас цієї традиції. І в нього, він людина відносно молода, і йому треба було якось себе реалізувати. Тому, можливо, для нього це можливість. Він же ж говорив про те, що він може, поки війна не закінчиться, він ні про які політичні речі не думає. А тут якийсь компроміс такий, що він може реально на момент закінчення війни бути дуже цікавою людиною, з цікавим досвідом, з цікавими зв'язками. Ну, але я його не знаю. Я не знаю, чи є в нього такі амбіції. Але я можу розуміти цю логіку. І основне, що я точно знаю, що жодна українська структура ніколи не використовує людей, які її очолювали, тому що всі, які приходять, нова мітла, ви знаєте цей вираз. На жаль, це просто традиція на будь-якому напрямку. Ти йдеш, і той, хто приходить на твоє місце, взагалі хоче тебе якомога далі ізолювати від тієї структури, де ти маєш, тим більше, якщо ти маєш авторитет, то тобі ще і гірше.